Давали кожу. Афина, пьё водичку отрей, да? Иди, иди на свободу, иди. Иди, покушали, можно попить водичку, да. Да. Лягай тоже спадки. Пізня година. Ще не награлися. Ой, я близую друг друга. Ой, ой, тьомки-бомки. Ой. Ах ви, сладкі діти, солодочки, солоденькі такі. Да, Фіна? Так, пошкрябати коврик треба. А так, завернути його. На що він там лежить? Правильно. Іграшка справжня, да? На що ті іграшки? Учимося копати. Спанільчики навчаються копати. А так, Афіна гризнулась. Я образився на тебе, да? А третік. Ні, не образився. Молодець. Ах, ти злая сестра така, злюка. Да, вона злюка. Да, настойчивый хлопчик, молодец. Ух ты, девчата, кажи. Теперь игрушка обом потрібна? Ну да, ну да. Ще не вимерли, спати не хочеться зовсім. Грались, грались, не награлись. Отак. Отак.